Цибай. Дурне. Ти можеш, блядь? Ну, блядь, зацибни. Ну, блядь, та ти зациб, блядь. Ну, сука, ти зацибнеш чи ні? Зацепну. Контр. Молодець. Дальше. Nice. Next one. Ну, та не шатайся, не шатайся. Курбо, зацибни. Не дивись на клавіатуру. Все, контент направо. Ну, блядь. Фокус, нейбор. Я на фокусі. Направо пригай. Ну, контент! А ти, блядь. Я на контр, Ти контр нажми. нажимаю, що воно не реагує. Не реагує, бо ти не на фокусі.